таке відчуття, що я вихователь в дитячому садочку. Я кожного разу пояснюю, це вкрай важливо – обмежити контакти між людьми. Як ви вирішуєте проблему дефіциту масок в аптеках? Маски в аптеках є, я особисто перевіряв. Тобто це питання ми вирішили. Наскільки медичні заклади готові до епідемії? Кожен лікар, як солдат на фронті, я хочу їм подякувати за їх мужність. Ви закликаєте усіх не виходити на тренування в парки та сквери. Якщо є бажання навантажитись, вам достатньо буде 3 квадратних метрів для того, щоб дійсно за півгодини зробити велике навантаження. Що ви порадите? Якщо кажуть, не шастати. Шастати не потрібно. Ми робимо все для того, щоб не сталося вибуху. Вибух, інфекційний вибух, велика кількість захворювань може призвести до того, що зможе відбутись колапс медичної системи. Пане Кличко, так незвично з вами спілкуватися дистанційно. Це, мабуть, один з тих карантинних заходів, до яких ви, як і багато українців, мусите зараз вдаватися. Як ще змінилося ваше повсякдення та робота через коронавірус? Ну, зараз ви бачите, за мною знаходиться вхідна група Київської міської державної адміністрації, мерії. Велику частину працівників ми зараз вже відпустили на віддалений доступ роботи. І велика частина людей з наших комунальних підприємств також працює дистанційно. Що стосується мене, змінилось дійсно. Роботи стало ще більше, і ще більш навантаження, ще більш спілкування з пресою, з інформування, перевірки лікарень, інфекційних відділень, тому що одна справа – отримати інформацію, сидячи в кабінеті, інша справа – отримати інформацію безпосередньо самому, що насправді відбувається в місті Києві і в київських лікарнях. Ви, мабуть, ніколи раніше так часто, як зараз, не відвідували лікарні. Чи готові медичні заклади столиці України до епідемії? Можу сказати офіційно, що медичні заклади в місті Києві готові. І на сьогоднішній день ситуація контрольована. Я можу сказати, що зараз біля 400 ліжок в наших інфекційних відділеннях, близько 100 людей знаходиться в інфекційних відділеннях. Ми готові збільшити кількість ліжок до 500 в інфекційних відділеннях. Якщо буде, не дай Бог, потреба, ми готові, вже заплановане розгортання ліжок, до 7 тисяч по всім лікарням столиці. Ми робимо все для того, щоб не сталося вибуху. Вибух, інфекційний вибух, велика кількість захворювань може призвести до того, що зможе відбутись колапс медичної системи. Це найгірший варіант, але ми прораховуємо всі сценарії. На сьогоднішній день і наші лікарі всіх інфекційних лікарень забезпеченими засобами персонального захисту. Я маю на увазі костюми, респіратори, маски, окуляри, перчатки. Приблизно в цьому навантаженні на місяць. Чи вистачає апаратів штучного дихання? Що стосується апаратів штучної вентиляції легень, кількість цих апаратів в місті Києві найбільше в порівнянні з іншими містами. І ми очікуємо, що партію додатково на днях повинні прийти додатково. Це найбільша кількість цих апаратів в країні взагалі. Як ви вирішуєте проблему дефіциту масок в аптеках? Адже українців зобов'язали ходити в масках, але не в усіх аптеках вони елементарно є. Що ви порадите? Ми ще отримали додатково 200 тисяч масок. Наступними днями ще декілька сот тисяч масок ми отримаємо. На сьогоднішній день маски вже можна купити в аптеках комунального підприємства КП «Фармація». Тобто маски в аптеках є, я особисто перевіряв. Тобто це питання ми вирішили. Ще одне можу сказати. Одночасно у всьому світі великий попит. Сподіваюсь, зараз багато заказів вже зроблено, що стосується і тестів, що стосується засобів захисту. Тобто ми вирішимо це питання. Ви назвали Київ епіцентром епідемії в Україні. З понеділка карантинні заходи були суттєво посилені. Якщо кількість тих, хто захворів, буде зростати, до чого готуватися киянам? Вчасно ми закрили школи, дитячі садки
і вчасно перекрили громадський транспорт. І на сьогоднішній день по кількості захворювань в місті Києві можна подивитись на інші європейські міста, інші країни. У нас розповсюджені не таке велике. Ми не виключаємо поганий сценарій. Наша медицина зараз готова до того, щоб змістити 7 тисяч хворих в наших лікарнях. Якщо кількість хворих перейде за цю цифру, можу сказати, що наша медична система буде на грані колапсу. Не буде вистачати лікарів, не буде вистачати ліжок в лікарнях. Така сама ситуація сталася в Італії, коли люди звертаються до лікарів, але вони не мають можливості їм допомогти. Єдине, що вони пропонують – залишатись вдома, лікуватись і чекати. Чекати, що може бути, пронесе. Хтось каже, що це нас не торкнеться, що десь це далеко. Це може стати суровою реальністю в будь-який момент. Велике обурення викликали ваші слова про те, що може бути застосовано обмеження пересування на приватному автотранспорті, тобто люди не зможуть ходити не вулицями, ні їздити на машинах. Ви вважаєте такий захід виправданим? Ми не виключаємо випадку погіршення, випадку інфекційного вибуху, коли кількість людей буде рахуватись в нашому місті тисячами чи десятками тисяч хворих, нам потрібно буде вводити більш жорсткі заходи, менше контактів, будь ласка. І якщо зараз ця ситуація протримується з нерозповсюдженням інфекції, я ще раз хочу сказати, ми не будемо вводити обмеження руху персонального транспорту. Більш того, ми будемо розглядати вже пом'якшення пересування в наше місто. Ще в соцмережах багато критики з приводу того, що з собаками ніби можна гуляти, а з дітьми – ні. Ваші аргументи. Я про це в соцмережах також чув. Заборони гуляти з дітьми немає, але відвідування дитячих майданчиків ми забороняємо. І тому що через контакти, навіть контакти, ці каруселі, качелі і все інше, люди можуть захворіти. Приходить інформація, що двоє хлопчиків 6 та 15 років захворіли. Хтось каже, що ця хвороба більш для людей похилого віку, це молоді, бо вони хворіють. Ні, у нас декілька випадків дітей, навіть однорічний хлопчик захворів також. На сьогоднішній день також критика йде, що пересування в парках, прогулянок. Я порівнюю себе, у мене таке відчуття, що я вихователь в дитячому садочку. Я кожного разу пояснюю, це вкрай важливо обмежити контакти між людьми, прервати цей ланцюг передачі інфекцій. Тільки таким чином ми можемо зменшити навантаження, зменшити поширення. Деякі міста України серйозно готуються до навалу інфікованих. В Дніпрі, приміром, розгорнули військові медичні намети та навіть вирили могили. Київ теж вдаватиметься до таких заходів. Ми розглядаємо також таку можливість. Виставковий центр на Лівому березі ми зарезервували, якщо буде цей так званий інфекційний вибух. Але питання, нам вистачить лікарів чи ні? Тобто ми можемо збільшувати кількість ліжок кратно, але нам потрібні лікарі, які будуть надавати допомогу. От всім питання. І тому я вважаю, що кожен лікар, як солдат на фронті, ці люди, вони мають найбільшу зону ризику, а у кожного з них – діти, сім'ї. І тому хотів би їм подякувати за їх мужність, за те, що вони роблять. З бюджету Києва на подолання епідемії пішло вже багато грошей. Чи означає це, що цих грошей не дорахуються комунальні підприємства і будуть скорочення тих самих бюджетників? Я можу сказати, що Київ вже втратив більше ніж 1,5 мільярда гривень. Ми переглянули бюджет, де зараз біля 900 мільйонів гривень також перерозподіл бюджету, і ці гроші ми зараз кинули на медичну галузь. Можу сказати, що всі медики
інфекціоністи, які зараз працюють з хворими, отримують додатково до заробітної платні від 5 до 10 тисяч з бюджету нашого міста. Ми зараз приглядаємо багато проєктів, які збиралися реалізовувати в місті, але тим не менш. Місто повинно жити, місто повинно розвивати і розвиватись. І тому декілька днів тому були відкриті з'їзди вже Шулявського мосту. Зараз йде будівництво метрополітену, будівництво Подольсько-Сенського мосту. Побачимо, як далі буде відбуватися ситуація. Ми прораховуємо також, що ми говорили про різні сценарії розвитку подій з коронавірусом. Таким же самим чином ми розглядаємо зараз різні сценарії фінансової кризи. Чи має мерія якийсь план, як допомогти підприємцям, які раніше наповнювали бюджет, а тепер самі фінансові скруті? Ми повинні допомагати бізнесу, і тому ми на 50% звільнили підприємство від оплати за оренду комунальної власності біля 1 мільйона квадратних метрів в місті Києві, яке здається в оренду. І це полегшення. Ми звернулись також до Кабінету міністрів розглянути можливість усунути 20% ПДВ на жилищно-комунальні послуги. Це зможе зменшити і навантаження на людей. Тобто викликів на сьогоднішній день достатньо багато. Ми повинні приймати такі, знаєте, кризис-менеджмент, оперативно рішення, які зможуть в сьогоднішній ситуації надати оптимальне рішення. Можливо, питання не на часі, але, можливо, ви вже робили прогнози, коли дітям можна буде повернутися до шкіл та дитячих садків? Складне питання, на яке у мене відповіді, на жаль, на сьогоднішній день немає. Спілкуючись з експертом, вірусологом, з професором Віллером, керівником інституту Роберта Коха, я задав питання, коли буде пік, коли ми зможемо побачити, що вже зменшення інфікованих людей. У нього відповіді на це питання також нема. Навіть ні в Німеччині, ні в Україні. Все це залежить окремо, наскільки буде розповсюдження. Більш того, казав, що ця хвороба може мати такий, знаєте, хвильовий ефект зменшення, потім, якщо не будуть люди дотримуватись з запропонованих правил, збільшення. Ми зараз відповідно від цього працюємо і сподіваємось, що зараз пік навантаження буде до Великодня, і після Великодня ми вже зможемо почати повертатись до нормального життя. Епідемія змусила інакше подивитися і на правила особистої гігієни, і на правила гігієни в громадському транспорті. Можливо, Київ виніс якісь уроки з цієї епідемії, і якісь санітарні заходи залишаться як постійні вже після того, як Київ це пройде. Я переконаний, після цього світ зміниться. Зміниться кардинально. Зміниться ставлення до здоров'я, до медичної сфери. Якщо у нас буде вакцина, в кращому випадку до кінця року, в гіршому – в наступному році, якщо буде тотальна вакцинація, це означає, що ми перемогли цю епідемію і зможемо повернутися до нормального життя. Що стосується взагалі захисту, дотримання правил гігієни, я переконаний в тому, що і дезінфікатори вже стануть тими речами, якими ми будемо користуватись набагато частіше. Я переконаний в тому, що на сьогоднішній день ми будемо приділяти більше уваги для дезінфікації транспорту. Ви закликаєте усіх не тренуватися в парках і скверах. Скажіть, будь ласка, чому? Складне питання до мене як до спортсмена. Я тренуюсь вдома. Я зараз не буду лекцію читати, скільки потрібно, що потрібно зробити. Якщо є бажання навантажитись, вам достатньо буде 3 квадратних метрів для того, щоб дійсно за півгодини зробити велике навантаження. У мене єдине прохання до спортивної спільноти. Навіть Олімпійські ігри відмінили. Зараз професійні атлети прервали своє тренування. Я розумію бажання кожного, зараз гарна погода. І прохання, нам потрібен тиждень, два, потерпіти.
Ви, мабуть, теж бачили емоційні звернення мерів італійських міст до своїх громадян, які облетіли весь світ, які закликали людей дотримуватися суворих правил карантину. Чи хотіли б ви звернутися до киян? Я чув звернення мера Бергамо, який каже, мені дивно, люди ходять до перукарів, зачіски в гробу немає, сказав він. І він правий. Якщо сказано обмеження, це означає обмеження. Якщо кажуть не шастати, шастати не потрібно. Хочу нагадати такі цифри, що більше 100 тисяч гривень поступило в бюджет нашого міста. 574 адміністративних протоколи було складено за минулу добу в місті Києві. Навіть навіть порушили одне кримінальне провадження особи за поставлення особи в небезпеку зараження вірусом. І 3 кримінальних провадження за порушення карантинних обмежень. Якщо люди не розуміють просту мову, якщо вони не розуміють прохання, вони повинні нести відповідальність. Нині є багато критики з приводу того, що ці карантинні заходи порушують права людини, і людина може подати позов до суду з приводу обмеження своїх прав. Що ви з цього приводу думаєте? Я хочу звернутися до тих людей, які подають ці скарги до суду. Не робіть дурниць, будь ласка. Тому що в кращому випадку ми з вам можемо допомогти. В гіршому випадку вам ніхто не зможе цього зробити. Ми нікому не хочемо обмежувати їх персональне правило. Ми хочемо, щоб наше суспільство, наше місто, наша країна була здорова. Дуже вам дякую. Я хотів побажати кожному з вас здоров'я, все буде добре. Ми пройдемо, переможно пройдемо цей виклик, але дійсно все залежить від кожного з нас.